Чи може мусульманин, враховуючи сурові умови в'язниць в РФ, не поститися? Знову ж, ми тут керуємося принципом настільки, наскільки це можливо, спираючись на той же самий аят, який ми наводили в минулі рази. «Ля юкалліфуллаху нафсан ілля вус'аха». Таким чином, по-перше, у разі хвороби або загрози здоров'я піст можна не тримати, але пізніше треба буде відпуститися ті дні, які ви пропустили. Якщо немає надії на покращення, то треба платити фідію. По-друге, якщо в'язень втрачає свідомість, силу, не може харчуватися після закату сонця, тобто фактично не може іфтарити, то і ще отримує жорстокіше ставлення за свій піст, дозволено не поститися. По-третє, якщо піст в таких умовах призводить до смерті, фізичних каліцтв або сильного погіршення здоров'я, то піст забороняється, бо збереження життя є вищим пріоритетом. Wallahu ta'ala a'lam.